вами Ольга Бежевець на телеканалі ТИСА 1 з прогнозом погоди на вівторок, 9 липня. За традицією розпочнемо із синоптичних передбачень для Закарпаття. 9 липня на Закарпатті очікують мінливу хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 25-30 градусів тепла. В горах місцями вночі 5-10, вдень 17-23 градуси тепла. 9 липня іменини в чоловіків з іменами Давид, Данило та Денис. Вітаємо вас зі святом та пропонуємо ознайомитися з прогнозом для міста Ужгорода. В Ужгороді очікують мінливу хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 28-30 градусів тепла. 9 липня 1877 року в Вімблдоні відбувся перший тенісний турнір. За часом гра набула великої популярності. А чи сприятиме погода виходу на корти 9 липня, ми зараз і дізнаємось. У Великому Березному мінлива хмарність. Температура вночі плюс 16, плюс 19, вдень плюс 27, плюс 31. У Перечині теж буде хмарно. Температура вночі 16-19, день 27-31 з позначкою «плюс». У Міжгір'ї очікують сонячну погоду. Температура вночі 16-19, день 26-31 з позначкою «плюс». У Воловці передбачають мінливу хмарність. Вночі плюс 17, плюс 20, вдень плюс 27, плюс 31. У Мукачеві буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс 17, плюс 20, вдень плюс 27, плюс 31. У Сваляві очікують мінливу хмарність. Вночі 17-19, вдень 27-31 з позначкою «плюс». У Тячеві буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс 17, плюс 20, вдень плюс 26, плюс 31. У Хусті очікують невеликий дощ. Вночі 17-20, день 26-31 з позначкою «плюс». У Виноградові очікують невеликий дощ. Вночі 17-20, вдень 27-31. У Берегові дощитиме. Вночі 17-20, вдень 27-31 з позначкою «плюс». І в Іршаві буде дощ. Вночі 17-20, вдень 27-31 з позначкою «плюс». У Рахові очікують ясну погоду. Вночі 16-19, вдень 25-30 градусів тепла. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!